Сапраўдная атмасфера свята. На Мінщині у новогоднюю ноч організують сотні різних мероприємств. Кожен район сам вирішає, у якому форматі і де ладить гулянні. Наприклад, у Вілеїці пройдуть театралізовані представлення, а у Березіно – світочний концерт. Дзержинський район буде з'являти гульнявою програмою, а Капильський – тематичною дискотекою. Свята прийде до кожного. Увогалі, тільки під час акції «Наші діти» заплановано провести більш за 3,5 тисячі мероприємств. Уже зладили фестиваль творчості дітей-інвалідів, кадетський бал, пройшли новогодні представлення. А крім того, наведали дітей з домов-інтернатів, дітей-інвалідів і шматдітні сім'ї. Усього віншування і подарунки під час акції отримають каля 180 тисяч дітей Мінщини. Будут проходить видеочеллендж «С Новым годом, Мінщина». Учащиеся, их родители, педагогические работники смогут поздравить всех жителей Республики Беларусь с наступившим новым 2021 годом. Также 4 января каждый из вас сможет стать участником виртуальной выставки «Колядная зорка», где познакомится с лучшими работами учащихся Минской области. Завершится акция «Наши дети» проведением финала областного конкурса «Ученик года», где 25 лучших учащихся со всех регионов Минской области получат дипломы Главного управления по образованию, сладкие новогодние подарки и интересные призы.